Автомобільне господарство – важлива частина пенітенціарної служби держави. Від наявності та стану техніки залежить функціонування того чи іншого виправного закладу. На сьогоднішній день 93% автомобільного парку складається із машин, яким вже більше 10 років. Коштів на те, аби закупити нову техніку, у держави немає, тому єдиний вихід – підтримувати у робочому стані наявну. Представник центрального апарату пенітенціарної служби зазначає, відповідна робота добре поставлена у Сумській області. Наприклад, які Сумського ізолятора, ви бачите, що техніка вся застаріла і вся вона в справному стані. Зовнішній вигляд приведений в відповідність, підтримується власними силами. І вона здатна забезпечувати виконання тих чи інших завдань. Керівник обласної служби розповідає, так само дбають про техніку в усіх виправних закладах регіону. Складно сьогодні утримувати автотранспорт і так далі, але той, хто намагається щось робити, той шукає можливості. Хто не хоче робити, той шукає причини. Ми якраз відносимося до тієї категорії першої, хто шукає можливості. Для цього у нас працюють у слідчому ізоляторі і в установах області виробничі потужності. Якщо автотранспорт рахується за виробництвом, то ми намагаємося утримувати його за рахунок коштів, які отримані від виробничої діяльності. Під час всеукраїнського семінару наради працівники, що відповідають за експлуатацію транспорту, ознайомилися із позитивним досвідом пенітенціарної служби Сумщини, аби скористатися ним у своїх регіонах. Дмитро Сімоненко, Олександр Петренко, АТВ.